Справжня гандбольна драма на майданчику Карпати-Арени. Цими вихідними в Ужгороді відбулися двоматчеві протистояння першої стадії 1/8 фіналу Кубку України серед чоловічих команд. На цьому етапі Карпатам протистояв хмельницький ХНУ ДЮСШ номер 1, який цього сезону є одним із лідерів вищої ліги. У першому поєдинку ужгородці були номінальними гостями, і він усі 60 хвилин тримав глядачів у напрузі. Жодна із команд не могла значно відірватися у рахунку. Втім, саме хмельничанам краще вдалося остання чверть гри, і у підсумку суботня зустріч завершилася їхньою перемогою 38-35. Дуже міцна команда, лідер вищої ліги. Не зовсім добре зіграли наші лідери. Я хочу відмітити захист Хмельницька, який певні труднощі для нашої команди зробив. Емоції у матчі відповіді у неділю вирували із новою силою. Кожна із команд була мотивованою. Із перших хвилин Карпати пішли у наступ, але перевага коливалася в 1-2 м'ячі. У середині другого тайму господарям вдалося вийти уперед на 5 голів, але цю перевагу втримати не вдалося. Хмельничани впевнено діяли в захисті, та результат знову залишався нічийним. Хід поєдинку ужгородцям вдалося переламати за 10 хвилин до завершення. Фінальна сирена зафіксувала результати з різницею у 3 м'ячі. Цього разу 34-31 на користь Карпат. За кращим результатом закинутих голів у номінально виїзному матчі саме ужгородці крокують до наступної стадії кубку. Виграє сильніший, але фортуна сьогодні була трохи на боці Карпат. Але ми грою задоволені, ми отримали багато ігрового досвіду. Тому що команда, ми вищулі, команда призер зараз йде на тих місцях в суперлігі, і ми з ними на рівні граємо. За рахунок кількості забитих пропущених пройшли Карпати. Ну, я рахую, це для нас результат теж достойний. Білися за кожен клаптик майданчику, за кожен м'яч. Ну, я задоволений хлопцями, тому що вони продемонстрували характер. І наприкінці матчу і в меншості здобули потрібний результат. Найрезультативнішими гравцями у складі «Карпат» став Владислав Кукушкін, який за 2 гри закинув 17 м'ячів, та капітан Ярослав Котюк, який у воротах суперників упродовж 2 днів відзначився 21 раз. У офіційному поєдинку за ужгородців дебютував і колишній лідер львівського СКА, вихованець перечинського гандболу Іван Савчук. Буду набирати форму і думаю посилити команду. Десь ми недооцінили вчора суперника, і це з нами зіграло таку от... Що маємо, то маємо. Ну, ми зібралися, показали нормальний результат. Саме головне, думаю, що рахунок не все рівно, ну, просто головне, що ми пройшли наступний етап і не вилетіли. Тепер ужгородські Карпати очікують жеребкування та суперника у другій стадії Кубку України. Між тим, готуються до другого кола вітчизняного чемпіонату. Точні дати та місце проведення поєдинків будуть визначені після наради Федерації гандболу України уже наприкінці цього тижня.